Найбільша проблема вугледарі зараз в тому, що його починають затискати в кільце, обходять. Обходять з лівого флангу, обходять нещодавно взяли прочистівку, тож є загроза тепер ще і з правого флангу. В лоб вони вугледар не штурмують, адже, як ми всі пам'ятаємо, на початку 23-го року були спроби штурмувати вугледар в лоб, але це така неприступна фортеця на висоті, перед нею поля, водна загрожа, тож чудово тримати оборону в лоб. В бок, обход зі сторони, є певні проблеми. Не стільки з фортифікацією, скільки з, ну, в будь-якому випадку, оборонятися на 270 градусів довкола себе доволі важко. Тож, ви, мабуть, чули цю поговорку. Ми в оточенні, супер, тепер ми можемо стріляти в усі сторони. Звучить прикольно, а по факту нічого крутого в цьому нема. Тому ситуація складна, ситуація важка. Офіційні джерела, мабуть, скажуть, що контрольована. Десь вона, мабуть, і контрольована. Але дуже важко, дуже натоненько. Штурми на вугледарському напрямку, вони зараз мають доволі міксований характер. Ми як можемо отримати на один напрямок, на одну ціль, на одну, там, візьмемо шахту, до 20 одиниць техніки за день, так ми можемо взагалі по всьому лівому флангу отримати, були такі дні, що нарахували 77 одиниць броні за день там, на відтинку в 7-8 кілометрів. Також є малі групи, і вони намагаються пересуватися малими групами. І коли йде оцей мікс, там йде броня, тут лізуть по посадкам, там лізуть по полям. І, вочевидь, дуже важко вконтролювати весь цей момент, бо задіяно дуже багато ресурсу розвідницького. І коли йде броня, коли йде техніка, вочевидь, вся увага буде сконцентрована саме туди. Поодинично ми дивимося там за посадками, за підходами до наших позицій. І коли опиняється так, що ворог ще й пересувається і по полям, просто в тупу йдуть по полям. Оці міксовані атаки, вони доволі складні в обороні. Ворог має певні успіхи в ці моменти, бо, вочевидь, коли йде на тебе претака орда, то десь їм і вдається просунутися. Вони вклінюються десь в наші позиції, потім йде дуже довгий процес зачистки, вичистки. І в той момент, коли ми там йде зачистка, вичистка безпосередньо позиції чи посадки, то на ранок ми отримуємо там другу хвилю, третю хвилю цих штурмів. Вочевидь, важко стримувати такий натиск ворога, який йде постійний, накатами. Сімдесят сім одиниць техніки, оці накати, це не один батальйон, це навіть не одна бригада. Це дивізія, армія, я не знаю, які в них там зараз угрупування йдуть, але це точно далеко навіть не одна бригада. І вони йдуть накати з різних напрямків, вони йдуть, там лізуть буряти, там лізуть з Владивостока, тут лізуть якісь пензенські, ще якісь. От кожен раз, коли оцих, я їх називаю прям бідолагами, розумієте, їх сюди закидають, їх сюди закидають на наші позиції, там от десантують інколи в тил, вони навіть проскакують наші позиції, там десантуються в тилу. Вочевидь, ми їх чистимо дронами, чистимо там піхотою, зачищаємо. Я їх прям називаю цих бідолаг, розумієте, їх сюди кидають просто як на убой. Один за одним. І таке питання в мене постає, ну коли же ж вони мають закінчитися? Колись в тих, кого кидають, чи в них не постає питання, типу, а куди ми їдемо? Бо переді мною там послали 30 хлопців, потім прийшли, там ще 30 забрали, потім прийшли, там ще 50 забрали. Де вони всіх? Їх нема, тепер моя черга. І невже немає в голові такого питання, типу, а де поділися всі мої попередники? От ми дуже любимо слово в Україні, да, попередники. От в них от такі самі попередники, які вони їх кидають на штурми. Невже не виникає питання, де вони, чому, на що я туди лізу, коли нікого з тих, хто там лежав зі мною поруч десь в бараках, ніхто не повертається, їх тільки приходять, кослява рука забирає, кидає. Десь мають вони почати думати, ну тепер все, ну приїхало там ще 7 бег, ще вивели тобі 50, нарахували там 30 двохсотих, ще там купа трьохсотих відступили, ти думаєш, ну все, ну типу, ну де вони ще людей візьмуть на штурми? Ні, наступає ранок, наступає новий день, знову їдуть, знову лізуть, знову повзуть. Ці перев'язані трьохсоті лізуть. Навіть трьохсотні, які зав'язані, перев'язані, перемотані з кровопотьоками, все одно беруть в руки автомати і на ранок починають, продовжують якісь штурми. Вони знов помирають.
або 300 це вже так, що не можуть не ходити, не повзати, як то кажуть. Які думки, що їми керує? І виникає думка, що, можливо, їх там дійсно під загрозою розстрілу сюди женуть. Можливо, там дійсно хтось стоїть і чекає тільки з кулеметами, їм кажуть, там, 5 кроків назад, і, типу, ми вас самі порішимо. Іншого розуміння, іншого якогось виправдання того, що оці йдуть накати за накатами людські, в мене немає. Тільки те, що їх прям женуть за градотрядами. Вони притворяються мертвими. Десь там коло нього щось впало, вибухнулося, він лежить мертвий. Типу? Лежить типу мертвий. Навіть не дихає. І в певний момент він підскакує і біжить далі на штурм. 300-й, типу, ліг, все, він там 300-й, помер, знову мертвий. Відвернувся на 5 секунд, камерою відвернув дроном. Повертаєшся сюди на ту ж саму точку через 5 секунд, а його вже нема. Піднімаєш, починаєш його шукати, а воно тікає так, що за ним аж куряво стоїть. А це той, що був мертвий, той, що не дихав рівно хвилину тому, лежав просто мертвий, з блідим обличчям. Дуже зручно обороняти вуглодар в лоб. Коли вуглодар, як замок, стоїть на висоті, маємо перевагу в 35 метрів, перед нами поля, вся видимість, плюс ми знаходимося в бетонних перекриттях, приховані, заховані. Дуже зручно ввести оборону в лоб. Нюанс і ситуація, яка створилася зараз, вони по такій самій висоті тепер починають заходити нам в лівий фланг, заходити нам на тій самій висоті, що і вуглодар зліва. Отже, при флангових атаках ми вже не маємо тої переваги по висоті, яку ми мали раніше при атаках в лоб. Тут є складнощі. Посадки. Я, як пілот-бомбер, пілот-аеророзвідник, я просто молюся над тим, щоб скоріше пішли заморозки, скоріше впало листя, і ми б їх бачили просто на підходах. Так, є бажання, є якісь намагання випилити всі посадки перед нами, щоб ми усі пересування мали бачити дуже заздалегідь. І так ми зараз їх бачимо, але зеленка, кущі, рясні кущі в посадках дуже сильно прикривають їх атакуючу піхоту. Намагаємося їх випалювати, ці кущі, намагаємося випалювати посадки, але це доволі складно зробити, поки стоїть зелене листя. Окрім вуглодара, на сьогоднішній день ще є дуже велика проблема – це селідово. Селідовський виступ, назвемо його так. Адже всі ці роки ми готувалися до оборони з півдня. Атак з півдня. Вся оборона довкола Курохау вибудовувалася для атак з півдня. Там теж є дуже зручні переваги по висотам, водні загорожі. І все вибудовувалося для атаки в лоб. А виходить так, що зараз нам будуть стукатися, як то кажуть, у задні двері. Якщо ворог захопить Селідово, і з Селідово продовжить рух в напрямку Курахова, ситуація довкола Курахова буде не просто складна, я б її навіть назвав критичною. Бо там є висоти. Там є висоти над Курахово за водою, які за задумом, за планом, за стратегією мали б прикривати Курахово. Якщо ворог зайде на них зі сторони Селідова, то оборона Курахова доволі сумна і ризикована справа. Відповідно від Курахова, Курахово прикриває вуглодар. І от вам такі сходи, от як продивіться. Є Селідово. Якщо вони беруть Селідово, виходять взад Курахова. Якщо беруть Курахова, угрупування вуглодарське, ну, мабуть, перестає існувати, бо це буде стратегічне оточення. Чутки, що нас забирають з вуглодару, вже ходять в нас півтора роки. На вуглодарському напрямку ми вже знаходимося 2 роки. І півтора роки гуляють чутки серед бійців, там, що ось нас мають вивезти або на ротацію, або на якісь пляжі там, в Одесі, на Ібіцу, трохи відпочити, перепочити. Ці думки є серед військових, і вони ширяться. І одна, як би її так назвати, просто назвемо особа, зробила з цього приводу дуже величезну шуміху в медіа. І, скоріш за все, нас мали заводити на якусь ротацію, якось замінювати.
адже бригада доволі виснажена, і сюди дуже і дуже під такий натиск ворога потрібні свіжі сили. І нас мали б виводити, але оця одна дуже відома пані, наробивши таку велику бучу в соцмережах, можливо, вона навіть зірвала цей план. Я не знаю, чому наші політики, наші депутати вважають, що ота корочка, мандат депутата, який в них є, чомусь дає їм повне право вмішуватися куди завгодно і що завгодно. Можливо, так, в цивільному житті, там, для правильних політиків, які дійсно там від народу, дійсно правильні, це і добре, що він має доступ до всього. Але є війна. Це зовсім інші умови. Велика війна. Політики, не суйте свій нос у військову справу. Не інформаційно. Не дай Боже, не намагайтеся там якось впливати, роздавати там свої якісь накази, висловлювати свою думку. Ви знаєте, дуже, дуже цікаво читати їх думки, їх бачення, стратегічне бачення ситуації, що нам треба робити, коли люди роздають це бачення, сидячи в Києві на Печерських пагорбах. Не суйте сюди свій нос. На місці все набагато відніше. На місці є хлопці, кваліфіковані хлопці, чоловіки, військові з кваліфікацією. Ті, хто це проходить вже не один рік. Тому не суйте свій політичний нос у військову справу. Займайтеся своїми ділами. У вас діл, повірте мені, отак. Забезпечте нас усім, що ми вас просимо, шановні політики. Просто дайте нам забезпечення, таке, як нам потрібно. Все інше ми зробимо самі, без вашого втручання. Плюс 3, става, 0,05. РМТ! Розрив! Отак от мощно. Армата відбій! БК ніколи не буває забагато. БК треба постійно, БК треба різноманітне. У нас були певні проблеми з протитанковими засобами. Ці проблеми з протитанковими засобами дали ворогу певне просування. На днях сталося те, що ми отримали нормальну достатню кількість протитанкових засобів. Я просто роблю ці висновки з того, що я бачу з дрона. Бо ворог, як і раніше, суне там 7 одиниць техніки, він думає, ну, позавчора ж там, тиждень тому ми ж проїхали, було все нормально, то й зараз проїдемо. Але наявні протитанкові засоби, всі 7 одиниць, знищені на підходах до наших позицій, за кілометр. Броня знищена, налітають дрони зі скидами і розривають цю піхоту в хлам. Все. Ось вам банальна наявність в достатній кількості протитанкових засобів. От просто все вирішується, розумієте? І є дуже класний контраст, коли тиждень тому на цьому ж самому напрямку, вздовж цієї самої посадки, по цій самій дорозі була повний апокаліпсис, бо вони проходили як у себе вдома, і вся надія далі була тільки на піхоту закопів, які їх там підіб'ють якимось з РПГ, якимись одноразками і таке інше, щоб вони підірвуться тут у нас на мінах. І через тиждень вже, коли ми отримали достатню кількість засобів, а ворог про це не знає, вони продовжують сунути там 5-7 одиниць, та сама кількість, але вони знищені за кілометр. Знищені в хлам за кілометр. Всі 7 одиниць броні горять. 7 одиниць броні гриня, 7 одиниць броні горить, піхота з них вивалює, яка починає тікати по посадкам, налітають дрони зі скидами, налітають FPV-шки, розривають цю піхоту, і ось цей штурм з десантом знищується просто до в нуль знищує. І саме для цього нам потрібне БК. БК найрізноманітніше у великій кількості. Для того, щоб наша піхота переднього краю, навіть не вступала у бій. Дуже яскрава ситуація склалася в моєму підрозділі десь місяць тому, коли один з пілотів моєї групи отримав поранення, був 300-м. І підрозділ, до якого ми були прикомендовані на той момент, не міг нам забезпечити евакуацію з різних причин. На що вийшов мій комбат і каже: так, Канада, значить, зараз, якщо там протягом 15-20 хвилин нам не вдасться вирішити через них це питання, я, значить, прижену за вами нашу броню. Дідька зна звідки. Каже: я прижену за вами нашу броню, ми будемо вас забирати. Після цих слів, як я можу не довіряти
не довіряти цій людині? Як я можу не довіряти, як можна не довіряти такому командиру? Так, мені його слово тепер закон, бо я знаю, що він не покинув, не покине і завжди нас витягне з будь-якої ситуації. І завжди поруч. Це дуже важливо. А ми були дуже далеко від Вугледара, дуже далеко від нашого батальйону. Він казав, своїх ми витягнемо. Це демагог, так? Демагог. Дивіться, по факту у нас є два шляхи. Або ми ворога зупиняємо дронами на підході до наших позицій, або ворога зупиняють наші хлопці своїми тілами. Давайте не доводити до другого варіанту. Ми маємо зупиняти їх дронами. Допоможіть нам, допомагайте нам зупиняти ворога дронами, щоб хлопцям не довелося класти свої тіла. Тільки так. Отак, як хлопці ризикують там в окопах, щоб зробити вдало, виконати вдало операцію, мати найбільше ураження, нам доводиться ризикувати дронами. Заходити на надневисоких висотах, заходити їх шукати в укриттях, в позиціях, для того, щоб ми могли ефективно знищувати ворога, інколи нам доводиться, просто доводиться заходити на надневисоких висотах, нам доводиться літати попід посадками, попід деревами, для того, щоб виявити ворога. Безпечно висіти на дроні з висоти там, 160 метрів і роздивлятися цю посадку зелені. Але ти нічого не побачиш. Ворог розумний, він ховається, він не хоче вмирати, він усілякі методи маскування застосовує. І от щоб найкращі пілоти, найкращі групи аеророзвідки, вони змушені ризикувати. Вони спускаються до неймовірних там один метр над землею. Один метр над землею ти йдеш прямо понад травою для того, щоб зазирнути під крона дерев. Ти облітаєш цю посадку для того, щоб знайти ворога з іншої сторони. Ти не бачиш його з цієї сторони, ти скачеш через посадку, залітаєш з другої, тут провалюється сигнал, він просідає в тебе сигнал. Але з цієї сторони ти його не бачиш, бо тут кущ. Ти змушений облетіти сюди, ти змушений облетіти і спускатися, ризикувати дроном заради того, щоб знайти ворога. Ти знаєш, що там суне п'ять покидьків, їх побачили, але десь вони тут сховалися на оцих 100 метрах. Через 50 метрів вже наші окопи, через 50 метрів вже наші хлопці, і ми змушені виявити просто, ми зобов'язані виявити дрона, от в цих 100 метрах, в цих кущах ми маємо їх знайти. Для цього дивимось знизу, справа, зверху, облітаємо посадку з різних ракурсів. Ворог бачить так само наші дрони, ми змушені підлітати максимально близько. Він чує, бачить наш дрон, вони збивають наші дрони стрілкотньою. Ну, бо не хочуть вони вмирати, максимально намагаються цьому протидіяти. Але ми змушені раз за разом робити те саме, щоб знайти ворога, щоб виявити, щоб нашій піхоті не довелося вступати у стрілковий бій. Ми вимушені це робити. Так само це розвідники, так само скид. Прилітає скид можна зробити зі 100 метрів і сказати, не попав. Або можна зайти там на висоту 30-40 метрів, максимально швидко намагатися на його поцілити, вразити, в якийсь окопчик закинути. Це все кваліфікація, це все руки пілотів. Але в цих руках має бути дрон. І щоб не скидати зі 100 метрів, попав, не попав. А ти маєш заходити і бити one shot, one kill. Але в цей момент, коли ти заходиш на посадку, десь ти одного контролюєш, двох візуально. Десь знаходяться його братушані, які по тобі ведуть вогонь. Інколи вони попадають ці дрони, вони збивають ці дрони. Але, на жаль, нам потрібна ця ефективність. Ми не можемо собі дозволити кидати так наобум там, зі 100 метрів. Ми не можемо собі дозволити з теплої ванни, з безпечної дистанції, там спостерігати за декілька кілометрів, зумитись, когось там вишукувати. Це так не працює. Якщо ми хочемо, ми вимушені працювати ефективно. Ми вимушені працювати ефективно. І для цього потрібні не тільки скілові пілоти, а й потрібні дрони. Дрони, на жаль, в кількості, в великій кількості. Але жодна кількість дронів, не 10, не 100, не 1000 дронів, не вартує життя одного нашого бійця. Тому давайте закривати фронт, давайте закривати наших хлопців дронами.